вітання! У студії Анна Чередниченко. Що ж, літо вже перетнуло свій екватор. Осінь наближається, хоча в народі кажуть, якщо мошки і комарі в'ються колами, чекати негоди поки не варто. А наступні 7 днів неодмінно будуть спекотними. До речі, 16 липня здавна вважали нещасливими, тому починати будь-що у цей день не слід. Що ж, до погоди вона буде такою. На заході України все ще прохолодно. Найтепліше в Ужгороді – до плюс 23. На решті території – 21-22 градуси. Це в день. Вночі на термометрах – 11-12 градусів із позначкою плюс. Часом можливі невеликі дощі з грозами. На півночі – без опадів, але теж, як для липня, достатньо прохолодно. В день максимум 22-23, а вночі 12 градусів вище нуля. Недосяжним для літньої прохолоди залишається схід України. Тут знову спекотно. Подекуди до плюс 30. Вночі ртутні стовпчики покажуть 15-17 градусів. На Луганщині синоптики обіцяють грози. На півдні України вдень до плюс 26, вночі максимум 16. Переважно погода буде ясною і тільки час від часу на небі з'являтимуться легкі хмаринки. Сміливо можуть залишати парасольки вдома мешканці Криму. Яскраве сонце світитиме увесь день і прогріє повітря до плюс 28. Вночі на термометрах 18-20 градусів, вище нуля. Малохмарну і суху погоду синоптики обіцяють у центрі нашої держави. Ртутні стовпчики вночі покажуть 15, а вдень 23-24 градуси із позначкою плюс. 16 липня надзвичайно багато на події. От, наприклад, у 1439 році в Англії з'явилося, на перший погляд, дуже дивне табу. Людям офіційно заборонили цілуватися, але насправді причина була прозаїчною. Так влада намагалася боротися з епідемією чуми. Хто його знає, чи здатні такі перестороги завадити справжньому коханню. Але ми знаємо історію про такі почуття, які не зламала ані війна, ані від стань, ані час. У Маріїнському парку є надзвичайно милий пам'ятник закоханим. Дідусь, який ніжно обіймає бабусю. В його основі історія українки Мокрини та італійця Луїджі. Вони познайомилися під час Другої світової у таборі для військовополонених. Однак доля розлучила їх на довгі 60 років. Але свою любов обидва зберегли, таки знайшли один одного, коли їм було вже за 90. Ось так у Києва з'явився символ вічного кохання. Точнісінько, такий пам'ятник, до слова, відкрили цього року і на батьківщині Луїджі в італійському містечку Кастель-Сан-Лоренцо. Ну а ми продовжуємо. І далі про погоду. У Києві та області без опадів, хоча небо й затягнеться хмарами, дощу вони з собою не принесуть. У столиці термометри вночі покажуть максимальні 13 градусів, а вдень повітря прогріється до плюс 24. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. І поки це все, насолоджуйтеся життям, якою б не була погода за вікном. Сонячного вам настрою і побачимось!